І я не можу вас залишити без цікавого сюжету від нашої Наталочки Чінталян. Все ж таки, щоб ви знали, як краще підготуватися до осені, як переробити одяг. А сьогодні Наталочка приготувала дещо особливе і, мені здається, навіть смачненьке. Тому я не затримую вашу увагу тут, а передаю всю вашу увагу Наталочці Чінталян. Перед тим, як здивувати вас унікальними рецептами варення, розкажемо вам про сам продукт. Варення – це солодкий харчовий продукт, який складається з ягід, фруктів, горіхів, подекуди навіть зі спецій і трав. Ось вам баночка з кусочками, це арбузні корочки. Будь-які зварені ягоди, плоди мають по праву називатися варенням. Але секрет смачного варення у кожної господині свій. Альона, майстриня з варення, розповідає, майже з дитинства полюбила варити і цей смаколик. Почала, як і всі дівчатка, коли бабуся з мамою готували, тату, ти рядом стоїш, щось там колотиш, щось там чистиш, мелиш там. Сахар насипаєш та банки обтираєш. Зараз Альона робить різні види варення для сім'ї і щоразу намагається здивувати своїми рецептами. Переважно це те, що найбільше переробляється, так? Це яблука, груші, те, чого багато, і його треба якось зберегти. І тоді то вже придумаю, що з ним робити. Взагалі-то яблучне варення і яблучне повідло надоїло, то вже почали шукати якісь інші рецепти, якісь такі цікаві. Зараз яблуко то з корицею роблю. Яблуко зараз з терном буду робити, терен з яблуком. Якщо груша, то теж не просто груша, а з ванількою або з кардамончиком, чимось таким. Ось хочу попробувати груша з фенхелем. Кажуть теж, що дуже гарно. Альона створила рецепт варення, де використовують паприку з малиною. Для цього нам знадобиться солодкий червоний перець 600 грамів, це 400 грамів пюре, малина 600 грамів, сухі суміші конфітюр 20 грамів, цукор 400 грамів, лимонний сік 2 чайні ложки. Усі інгредієнти готові і чекають нас. Першим беремо перець, очищуємо його, далі розрізаємо і перетворюємо на м'яку суміш. Цей сахар у нас хорошо розтариться, нам потрібно, щоб була максимально гаряча та жидкость, сірчик, основа. А он у нас уже с пектином. В чем особенность, почему нам надо сделать все быстро, почему мы так заранее все быстренько подготовили, почему? Потому что пектин, если его долго кипятить, больше 3-5 минут, то он начинает тогда терять свои свойства желирующие, и варенье у нас просто не застынет. Далі за етапом ставимо кастрюлю на плиту з мінімальною температурою. Згодом поступово її збільшуємо. Перемішуємо і додаємо цукор. Все, чекаємо, поки розійдеться. Незвично. І я коли його почула, по-перше, що таке можна зробити, я теж засумнівалася, що воно буде смачним, тому що паприка – це ж присмак і аромат такий специфічний, але з малиною. Стерилізуємо баночки для майбутнього варення. Суміш проварилася та прокипіла протягом 5-10 хвилин. Тепер готова до наступного етапу. Можете відсюди, можете з місця, можете перевернути, як вам удобно. Потрошку його надавати. Чисто ночі. Так, от там буде трошки. Перемішайте. Зараз, поки хватить, перемішайте по густоті смотрите. І ще додавляйте всю. Тепер всю можна висипати. Просто я повинна піцю. Малина має залишитися цілими шматочками. Додаємо пектин до суміші. Це для того, щоб прибрати зайвий жир. Все, поїхали. Тепер можемо опять увеличити. Тому що у нас додавалась малина. Вона забрала нас. Ставимо на 3 хвилини і чекаємо. Альона розповідає, що солодкість варення можна регулювати за власним смаком. Речі щодо солодкості смаку. Цукор, мед. Дуже часто мед додають. Це нормально. Кожна хазяйка може додавати те, що вона вважає за потрібним.
може когось мене забагато, він може це собі робити, може хтось за фігурою більше споглядає, так, турбується за фігуру, то замість тут додають мед. Як тільки варення вже починає кипіти, вимикаємо. Перевіряємо його готовність і консистенцію. До речі, є дуже гарний лайфхак – поставити тарілку в холодильник, а потім на тарілку викласти ложечку варення. Одразу побачите, яке воно вийшло – м'язким чи рідким. Це я, Роман. Клас? Чим пахне? Мені нагадує себе малину з лавровим соком. Тепер можемо розливати по баночках і насолоджуватися смаколиком. Ось такий корисний та казково-смачний смаколик. Варення з паприки і малини буде радувати вас як влітку, так і взимку. Наталія Чинталян, Кирил Шапар. Правда тут лайф. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, інформація, як завжди, була корисною та актуальною. Але у нас для вас ще є сюрприз. У нашій сторінці в Фейсбуці та також в Інстаграмі зараз відбувається грандіозний розіграш. Продукція Джеліус – це навушники, павербанки, годинники, заплічники і безліч-безліч крутих подарунків чекають саме на вас. І ми готові віддати вам ці подарунки. Все ж таки, як їх отримати? Та дуже просто. Вам потрібно зайти у соціальні сторінки в Фейсбук, а також Інстаграм, підписатися, виконати усі умови і вже в четвер в прямому ефірі отримати свій подарунок. Усе реально?